Вирішити принциповий конфлікт. Получиш від мене пупиці там за сценою після цього ефіру. А що про це? Давай тут, що ти такі тут? Знайти порозуміння з власним тренером. Не зовсім чувствую з нею контакт. Свелось просто кулибки на зйомки і все. Та витримати нещадну критику суддів. Перекричала то все. Не очень там не тронуло, ні твоя музика вообще. Заради омріяної перемоги. У фіналі X-фактора. Прямий ефір.